зробили елементи, взрив зробили, чайчик, ну ще трошки доработаємо, маленькі деталі, щоб вона більш ефектно виглядала. Такого не було на Марті, так? Такого не було на Марті. Так, у нас вже є, це як фотозона, дуже багато і людей, і дорослих фотографуються, залишають на пам'яті. У нас взагалі є по плану серія рисунків, муралів, але ми не можемо зрозуміти, нам прийдеться весь флот рисувати, все літо рисувати кораблі, або зразу нарисувати гарячий Кремль. Ми чекаємо нашу перемогу. Слава ЗСУ!